Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Вітаю всіх учасників форуму. Хочу висловити подяку за запрошення організаторам, за можливість виступу з цієї високої трибуни. З досвіду роботи ми вирішили трошки змінити тему нашої доповіді і акцентувати більше на проблематики, ті, яка є між, точніше, проблематика в співпраці підприємств промисловості з структурами Міністерства оборони України, більше з науково-дослідними установами при проведенні дослідно-конструкторських робіт і здебільшого проведення випробувань. Я представник Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, який після за останні 3,5 роки після виходу з Криму ми провели більше 500 випробувань різних типів озброєння. Провели самостійно, приймали участь і так далі. Спектр зразків озброєння був доволі широкий, від стрілкового озброєння до літальних апаратів, ракетних комплексів і так далі. Тобто на підставі цієї співпраці і проведених робіт ми якби сформулювали нашу позицію, наше бачення подальшого співпраці з підприємствами промисловості і пропозиції по її удосконаленню. Це стосується як підприємств державних форм власності, так і приватних підприємств. Значить, стратегічна мета розвитку ВПК полягає в ефективному використанні потенціалу його складових, тобто підприємств промисловості, науково-дослідних установ і структур Міністерства оборони України та інших силових Міністерств і відомств для реалізації пріоритетів військово-технічної політики та економічної безпеки України. Створення відповідного потенціалу для формування місця національного ВПК в міжнародному розподілі світового ринку озброєнь і досягнення європейських стандартів якості. Результати випробувань, які проведені за даний час, ярко підтвердили те, що наша промисловість в змозі розробляти зразки з високою степінню надійності і на високому світовому, в тому числі, рівні. Разом з тим, на сьогодні головним завданням для України є перехід на стандарти НАТО, побудова сектору безпеки і оборони та оборонно-промислового комплексу, який відповідає найкращим зразкам провідних європейських держав та держав-членів НАТО, що визначена, зокрема, в стратегічному оборонному бюлетені України, воєнній доктрині України та концепції розвитку сектору безпеки і оборони України. Стратегічний курс на інтеграцію України до європейського економічного простору передбачає впровадження відповідних стандартів якості у виробництві вітчизняної продукції, в тому числі оборонного призначення. Керівництвом держави задекларовано перехід на стандарти Євросоюзу та НАТО і визначено часовий рубіж. На даний час це поки що 2018 рік, я думаю, це буде переглядатись, але факт її залишається фактом. Практична реалізація намірів керівництва держави можлива тільки при наявності надійного науково-технічного підґрунтя, що має забезпечити готовність вітчизняних розробників та виробників оборонної сфери до функціонування в якісно нових умовах. І в цьому питанні я хотів би підтримати проректора з наукової роботи, який до цього говорив, про необхідність кооперації
і дуже важливе це є в подальшому промисловості і науки. Чому я зупинюсь трошки далі? З огляду на вище наведене, для виваженого формування подальших і ефективних шляхів розвитку вітчизняного військово-промислового комплексу необхідно усвідомити об'єктивні чинники, які впливають на розвиток військово-промислового комплексу на сучасному етапі. Я в форматі своєї доповіді хочу зупинитися лише на деяких. Перше. Вітчизняна оборонна промисловість на сьогодні залишається гравцем на світовому ринку озброєнь в основному в результаті реалізації науково-технічного заділу та готових виробів розробки ще СРСР. Як правило, значить, ситуативний характер розвитку підприємств промисловості. При цьому, як правило, ініціатива з розробки тих чи інших зразків озброєння йде від промисловості, а не від замовника. Процес реформування соціально-економічної сфери країни здійснюється практично з паралельним реформуванням Збройних сил України. Порушення інтеграційних зв'язків з підприємствами-партнерами інших країн, в першу чергу з Росією, що вимагає екстрених і кардинальних заходів з імпортозаміщення для забезпечення не тільки розробки нових зразків, але й випуску вже серійної продукції. Це теж є одна із проблем. Вкрай низький рівень інноваційного оновлення виробничих фондів та інфраструктури підприємств військової економіки. Невпинне зростання частки комплектуючих закордонного виробництва. При цьому практично всі комплектуючі є виробами загального призначення, що негативно відображається на експлуатаційному діапазоні кінцевого зразка, а також на ресурсних показниках. Відсутність розробки в Україні нових високих технологій військового і цивільного призначення, що є основним підґрунтям для забезпечення подальшого стійкого розвитку промисловості. Низький рівень науково-технічного супроводження дослідно-конструкторських робіт з профільних відомчих науково-дослідних установ. За досвідом роботи нашій установі вже 85 років, вона займалася випробуваннями практично все своє життя, тому ми можемо засвідчити, як це було організовано і в Радянському Союзі. І можу сказати, що активну роль займали якраз відомчі науково-дослідні установи, які відпрацьовували нові технології, які їх супроводжували, які давали різні експертизи і так далі. Це для розуміння. Далі. Недостатній рівень інформаційних передумов для забезпечення стійкого розвитку оборонної промисловості та інтеграції до Європейського товариства, зокрема в частині впровадження відповідних стандартів якості виробництва вітчизняної продукції, в тому числі оборонного призначення. Орієнтація на вітчизняний ВПК цілком виправдана, явно підтверджена реаліями нашого життя. Максимальне виключення використання закордонних зразків з озброєння військової техніки та обладнання – це повинен бути основний принцип, на якому повинен базуватись процес переозброєння Збройних сил. Чому? Чому є ряд вагомих причин, з якими ми стикаємося вже не перший рік. Значить, перше – це уникнення залежності боєготовності Збройних сил України від закордонних виробників і як наслідок від політичних, економічних там, і інших чинників. Далі. Закордонні зразки військового призначення за вартістю перевищують вітчизняні, як правило, разів 5-6, а то й більше. Практично виключена можливість адаптації до опрацювання закордонних виробів під конкретний зразок озброєння військової техніки та під конкретні вимоги технічного завдання замовника. Відсутність та складність розробки нормативно-правової бази, яка б чітко регулювала порядок закупівель та прийняття на озброєння
у поєднанні з юридично обґрунтованою системою гарантій поставок на визначений термін з боку закордонних розробників, незалежно від зовнішніх політичних та економічних факторів. Система експлуатації та експлуатаційна документація закордонних зразків на даний час повністю не відповідають вимогам існуючої в нас системи, точніше, нормативно-технічної бази. Тривале технічне супроводження з боку розробника практично виключено, оскільки маркетингова політика закордонних фірм зорієнтована на повну зміну спектру випускаємої продукції раз на 2-3 роки. Особливо це стосується невеликих комплектуючих систем, зв'язку, спутникових систем навігації і так далі. І це більш критично, я так скажу, не у всіх сферах, точніше, не на всіх видах озброєння, зокрема, це критично для авіації, можу сказати, для ракетно-космічної сфери, так скажемо, для складних зразків. І не підлягає об'єднанню, як правило, в єдиний комплекс обладнання різних закордонних фірм внаслідок складності отримання від розробників протоколів обміну інформацією. Це в електрониці є доволі складною ситуацією, і декілька складних зразків, розробка їх припинилась, я так можу сказати. Як відомо, визначальним фактором виживання будь-якого підприємства є швидкість здійснення інноваційного циклу від наукових досліджень до впровадження їх в життя. Динаміка і успіх розробки, акцентую увагу саме на нові технології і нових зразків озброєння, тісно пов'язана з проведенням повного циклу теоретичних, практичних досліджень, лабораторних, натурних випробувань, що вимагає від кожного підприємства створення або глибокої модернізації відповідної матеріально-технічної випробувальної бази. Доведення її до сучасного технічного рівня, що потребує відповідно значних фінансових і матеріальних затрат, а також потребує не тільки матеріальних затрат, і територіальних ресурсів. Проведення натурних випробувань зразків ОВТ можливо лише за наявності у підприємств промисловості бойових комплексів ОВТ, носіїв засобів ураження і самих засобів ураження, а також відповідної інфраструктури і полігонно-вимірювальних систем, які у вітчизняної промисловості на даний час фактично відсутні. Оцінка або підтвердження відповідності якості оборонної продукції одночасно попереднім висловлюваним вимогам державного замовника та стандартів Євросоюзу і НАТО базується на використанні сучасного, спеціалізованих і сертифікованих програмно-методичного апарату, випробувального обладнання та інформаційно-вимірювальних систем, інтегрованих в лабораторно-випробувальний комплекс, які в Україні також відсутні. З іншого боку, реформування Збройних сил України потребує глибокої модернізації наявного парку, але Збройні сили є спеціалізовані структури, здатні здійснювати науково-технічне супроводження, проведення всіх видів випробувань, сертифікацію нових зразків ОВТ та виробів подвійного призначення на всіх стадіях життєвого циклу, а також полігонно-випробувальний комплекс з розвинутою інфраструктурою, зокрема, в тому числі і наш центр. Очевидно, що в Україні склалася ситуація, коли з одного боку промисловість має високу потребу в науково-випробувальному потенціалі Збройних сил України та можливість отримання незалежної оцінки відповідності з боку науково-дослідних, науково-випробувальних структур державного замовника і готова інвестувати в підтримання його на сучасному рівні. З іншого боку, Міністерство оборони і Збройні сили України зацікавлені в інтенсифікації дослідно-конструкторських робіт та підвищенні якості кінцевого продукту, а також залучені інвестиції в модернізацію існуючої полігонно-випробувальної та експериментальної бази для забезпечення випробувань та заходів бойової підготовки з практичним застосуванням складних видів озброєння. Як свідчить світова практика, вирішення проблемних питань фінансування
створення багатопрофільного потужного експериментального випробувального комплексу СЧІС слід шукати в площині співробітництва на засадах кооперації між підприємствами ОПК та науково-дослідними установами державного замовника. Реалізація в Україні проєктів національної та міжнародної кооперації в оборонно-промисловій галузі є потужним фактором зміцнення обороноздатності та розвитку економіки в сучасних умовах. Форми кооперації в оборонно-промисловій галузі у провідних країнах світу мають різний формат реалізації. Це технологічні, наукові парки, інноваційні кластери, економіки і так далі. Сьогодні проректором КПІ з наукової роботи було продемонстровано, як це реалізовано у них у вигляді наукового парку. Тобто в Україні законодавча база все це дозволяє і дозволяє успішно реалізовуватись і розвиватись. Для нас важливим залишається один спільний результат. Основним показником ефективності реалізації цих парків є те, що в багатьох країнах світу вони стали основою трансформації моделі національної економіки, яка дала їм можливість перейти на економіку з високими технологіями і формування інноваційної економіки. Очевидним переваги такого підходу є такі, що можливість заощадження коштів за рахунок уникнення витрат на оплату і утримання кожному підприємству своєї лабораторно-випробувальної бази, збереження функції державного контролю за дотриманням встановлених процедур зі створення та прийняття на озброєння оборонної продукції, дотримання вимог щодо забезпечення єдності вимірювань, відповідності умов експериментів, заданих точності та достовірності результатів оцінювання тощо, і акумуляція фінансового ресурсу всередині країни і цільового його використання на розвиток науково-технічного потенціалу. Хорошо, я скорочу, не буду довше затримувати. Я хотів, суть пропозиції далі, це об'єднати зусилля Міністерства оборони України, які на даний час, можу сказати, здійснюють заходи по закупівлі систем зовнішньотраєкторних вимірювань. Іде розробка механізмів і опрацювання механізмів закупівлі іншого лабораторного обладнання і систем реєстрації, бортових систем реєстрації і польотних даних, і наземної техніки, тобто розвиток лабораторно-експериментальної бази. Разом з тим іде опрацювання питання створення полігону, на якому можна було б проводити випробування складних зразків озброєння, засобів ППО, ракетних комплексів, авіації, засобів ураження авіації і так далі, і його відповідного оснащення. Створюється на базі нашого, іде робота по створенню на базі нашого центру інституту випробування сертифікації озброєння військової техніки. Прийняття відповідного рішення Кабінетом міністрів знаходиться на заключному етапі. Всі погодження пройдено і на даний час даний документ знаходиться в Кабінеті міністрів на розгляді і затвердженні. Тобто робота планомірно іде, і в цьому аспекті ми б хотіли, звичайно, залучити підприємства промисловості, провідні науково-дослідні установи України, сформувати до відпрацювання, скажу точніше, умов і форм кооперації, які б на даний час дозволили б сконцентрувати і сформувати таку потужну науково-випробувальну базу,
яка б дозволила і умови, на які б могли б користуватись даною базою і підприємства промисловості, і наукові установи, і якраз користуватись тими засобами, які на даний час ні у промисловості відсутні, і у науково-дослідних установ відсутні. Ми готові до співпраці. Частина цих питань вже обговорювалась із представниками Ліги, і з Укроборонпромом, і з асоціацією виробників, яка у нас також існує. І, в принципі, ми отримали кругом підтримку даної ідеї. І на даний час, паралельно з механізмами закупівлі всіх цих зразків, іде моніторинг ситуації, яка склалась зараз в Україні з випробувальним обладнанням. І в перспективі, хочу сказати, планується робота по акредитації нашої установи до рівня органу оцінки відповідності з метою видачі по окремим зразкам сертифікатів типу і проведення повного циклу кваліфікаційних державних випробувань зразків озброєння і військової техніки, що є головним на даний час для Міністерства оборони України. Все, дякую за увагу. Дякую за увагу.